Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Справжній скандал у матчі Шахтар Карпати. Топ-клуб УПЛ отримає технічну поразку. Тренер Динамо Київ Костюк потрапив у скандал через російську мову. Роман Яремчук створив перший гол за Ліон. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Слот Сіті любить, коли ти щасливий аж до небес. Слот Сіті любить тебе з депозитом і без. Слот Сіті любить тебе щиро. Вітаємо з днем! Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Головний тренер Динамо Київ Ігор Костюк потрапив у скандал. За інформацією джерела та то таке, Ігор Костюк втрапив у неприємну ситуацію. Керівництво команди на тренуваннях та під час матчів головний тренер киян здійснює виключно російською мовою. Так, до прикладу, в останньому матчі проти Руху у Києві, де Динамо здолала львів'ян 1-0, було неодноразово чути, як Костюк підказує своїм підопічним на російській мові. Нагадаємо, раніше наставник Динамо Олександр Шовковський також спілкувався російською з футболістами, але прес-конференції публічно, як і Костюк, давав українською. Друзі, а чи бачите ви проблеми в тому, що Костюк розмовляє російською? Чи все ж таки найголовніше, щоб був результат на полі? А мова – це вже другорядне питання. Вашу думку з цього приводу обов'язково залишайте в коментарях нижче. Роман Яремчук відзначився гольовою дією у другому матчі за Ліон Пауло Фонсеки. Нападник Ліона Роман Яремчук зумів посприяти голу команди у матчі 23-го туру Ліги 1. Українець з'явився на полі на 58-й хвилині, а за хвилину асистував Толісо, який забив гол. Для Романа це перша результативна дія за французький клуб. Гравець провів на полі 32 хвилини, але у підсумку це не допомогло Ліону. Команда Фонсеки програла Страсбургу 1-3. За час на полі Роман віддав асист та змарнував гольовий момент. Один раз Яремчук потрапив в офсайд, віддав 6 точних передач та зробив 1 точний навіс. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Завершився перший тур після зимової перерви в УПЛ. Головний фаворит української прем'єр-ліги Донецький Шахтар вдома без шансів обіграв львівські Карпати з рахунком 3-0. Перший тайм вийшов без голів. Карпати поставили міцний автобус та сподівалися, що в них вийде відбитися і зіграти на нулі. Але у другому таймі наставник Шахтаря Артур Туран своїми замінами перевернув хід гри. Тренер випустив на поле дует Аліссон Трауре, які відновилися від важких ушкоджень. І обидва не підвели турецького коуча. На рахунку бразильця 2 асисти, на рахунку африканця 3 забиті м'ячі. Але наставник Шахтаря Артур Туран залишився не надто задоволений перемогою. Цитуємо тренера гірників. Я був найгіршим сьогодні. Тактично ми провели перший тайм не так, як я хотів це бачити. Я вже неодноразово наголосив, що цього недостатньо. Не можна здобувати перемоги лише за рахунок тактичної відточеності. Як я сказав раніше, нам бракувало емоцій, пристрасті, бажання, того, яке випромінюють діти, коли грають на вулиці. Другий тайм проходив більш хаотичніше, більш неорганізовано, і цього разу це зіграло на нашу користь, що в контексті результату мене дуже тішить, сказав Туран. Але не відбулося і без скандалу під час центрального матчу 17-го туру. Під час матчу 17-го туру Української прем'єр-ліги між Шахтарем та Карпатами сталася сутичка в секторі вболівальників львівського клубу. Між фанатами та стюардами виник конфлікт, який вимагав втручання правоохоронців. На місце події прибула поліція для стабілізації ситуації та забезпечення безпеки на стадіоні. Зазначається, що попередньо ініціаторами бійки були саме вболівальники Карпат, і поліція була змушена зупинити агресивно налаштованих фанів левів, які, вочевидь, були незадоволені поразкою команди супернику. Друзі, а як ви вважаєте, чи припустима така поведінка на футбольному стадіоні? Пишіть в коментарях нижче. В інших матчах туру УПЛ два лідери ЛНЗ та Полісся спокійно на класі обіграли Епіцентр та Колос відповідно з рахунком 2-0 та 3-0. І лише Динамо помучилося з Рухом, ледь-ледь вигравши 1-0. У турнірній таблиці УПЛ серед лідерів великих змін не відбулося. Черкаський ЛНЗ і Донецький Шахтар мають по 38 очок. Команда ЛНЗ опереджає конкурента за особистою зустрічю. Житомирське Полісся йде третім, маючи 33 бали, з відставанням у 5 пунктів. На четвертій позиції розташувалося Динамо, у якого 29 очків. Вочевидь, ця четвірка і розіграє нагороди в УПЛ в цьому сезоні. І враховуючи гандикап, а також якість гри, є великі питання стосовно того, чи вдасться Динамо взагалі заскочити на подіум. Адже випередити і ЛНЗ, і Полісся буде дуже важко, а Шахтар практично неможливо.
Тим паче, якщо кияни продовжують грати на такому поганому полі, як це було у матчі з Рухом. Що стосується боротьби за золото, то все ж таки Шахтар – великий фаворит, і гра проти Карпат це лише підтвердила. Головний козир гірників – це наявність великої лавки запасних. Команда може випустити таких футболістів, як Алісон, Трауре чи Ізаке, які вирішать долю матчів. Ні в ЛНЗ, ні в Поліссі, при всій повазі до цих команд, таких футболістів на заміні немає. Втім, було б цікаво, якби в Україні все рівно змінився б чемпіон, та ми отримали нашу українську казку імені Лестера. Але до цього і ЛНЗ, і Поліссю треба зробити справжнє диво. А тим часом матч УПЛ було зірвано. Матч 17-го туру чемпіонату України між срібним призером УПЛ Олександрією та Київською Оболонню скасовано через незадовільний стан газону на стадіоні Ніка, повідомляє УПЛ ТВ. Раніше головний арбітр матчу Володимир Новохатній, делегат Олег Базай та головні тренери Кирило Нестеренко та Олександр Антоненко провели розмову, у якій донесли свої позиції щодо проведення зустрічі. Справа в тому, що газон в Олександрії замерз, і на такому полі грати не можна. Таким чином, арбітр Новохатній після піч-інспекції поля стадіону Ніка ухвалив рішення про скасування гри 17-го туру. Виконавчий директор Олександрії Дмитро Катаєв поділився думками про скасований матч 17-го туру чемпіонату України проти Оболонії. Хочу принести вибачення фанатам, які довго чекали цей матч. За останній тиждень у нас випали аномальні опади. У нас були морози мінус 15, мінус 20. Відповідно, після того, як з поля прибрали сніг, і морози під плівкою прихватили верхній слой газону. Ми вважаємо, що це форс-мажорні обставини. Ми поле готували, воно нормальне. Наша команда виявила бажання грати, інша команда категорично відмовилась. Тепер це буде вирішуватися в палаті з вирішення спорів, сказав директор Олександрії. І враховуючи регламент УПЛ, а саме норму, де клуб-господар повинен забезпечити умови належного проведення матчу, то згідно закону, віце-чемпіон України Олександрія повинна отримати технічну поразку 0-3. І насправді цей кейс відрізняється від того, що було у матчі Метрі з 19-25 БРС. Якщо там дійсно був форс-мажор, пов'язаний з атакою на електрику Житомира, та Металіст 19-25 не міг нічого зробити, то тут, навпаки, у Олександрії було 3 місяці підготувати арену до матчу. І енергетика чи атаки ворога тут ні до чого. Це просто непрофесіоналізм з боку клуба. Так, умови важкі у всіх, але треба знаходити рішення, як не допустити таких ситуацій. Хоча й Оболонь цю ситуацію теж зробила досить хитро, скориставшись поганим газоном та можливістю здобути технічну перемогу. Але з іншого боку, пивоварів можна зрозуміти. Їм треба не тільки бали, але й ще й здорові футболісти. А на такому полі можна зазнати багато травм, тому кияни і вирішили перестрахуватися. Відомий футбольний експерт екс-легенди Динамо Київ Йожеф Сабо прокоментував рішення грати чемпіонат України в кінці лютого. Цитуємо Сабо. Я вважаю, що грати в лютому для України зарано, але це треба спитати в президента Шевченка. Він же у нас в Україні головний по футболу, а не я. Моя думка така, рановато в лютому розпочинати чемпіонат після зимової паузи, бо грати в футбол у снігу чи багнюці – це таке собі задоволення. Не зовсім розумію, кому це треба. Одна справа глядачам сидіти на трибунах і мерзнути – це неприємно, але зовсім інша футболістам на зледенілому газоні грати. Як би не було купи травм, а травми точно будуть через замерзлі поля. Навіть і не сумніваюся, заявив Сабо. З одної сторони, Сабо правий, що погода дійсно жахлива, але з іншої сторони, а коли тоді взагалі нам грати, якщо у нас вже в грудні погода не дуже? Тоді у нас 3 місяці повністю впадають, клуби не грають офіційні матчі, гравці деградують. В той час як в Європі грають навіть в січні в усіх не тільки провідних, але й посередніх чемпіонатах. Цю проблему можна вирішити побудовою якісної інфраструктури, а також переселенням газонів провідних арен України. І тут Українська асоціація футболу повинна допомогти клубам у цьому питанні. Але, на жаль, схоже, наших очільників не досить хвилюють питання розвитку футболу в Україні. Друзі, а що робити з полями в Україні? Та хто, на вашу думку, винен у всіх цих проблемах? Клуби, федерація чи наш сусід? Пишіть, а в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякую вам, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.